Середа, 24 січня. Ви дивитеся «Заман». 12 у Києві, година дня у Криму. В студії Софія Бляєва. Вітаю вас. У Ростові-на-Дону вперше мають заслухати справу про тероризм ялтинських фігурантів, яким закидають причетність до забороненої в Росії організації «Хізбут Тахрір». Так зване засідання мало вже розпочатися і планували, що відбуватиметься у закритому режимі у Північно-Кавказькому окружному військовому суді. Це вже друга спроба розпочати слухання у цій справі. Минуле засідання відклали, бо не встигли етапувати одного з 6 фігурантів справи – Інвера Бекірова до Ростова-на-Дону. Сьогодні адвокати планують заявити низку клопотань, зокрема щодо повернення розгляду справи до Криму. Рифата Алімова, Арсена Джипарова, Умір Російна Куку, Мусліма Алієва, Інвера Бекірова та Вадима Сірука звинувачують у тероризмі та причетності до забороненої організації в Росії «Хізбут Тахрір». Усі 6 фігурантів справи, які майже 2 роки позбавлені волі, заперечують свою провину і відкидають усі звинувачення. Як живуть родини політв'язнів з Криму, яким Росія закидає тероризм? Телеканал АТР розпочинає серію спецрепортажів. Перший присвячений сім'ї ялтинця Мусліма Алієва. Сейдалі вже 9 років. Відколи затримали батька, хлопчик дуже змінився і досі не може оговтатися від пережитого під час обшуку стресу. Став замкненим і мало з ким спілкується. Чи не єдина розрада у дитини – ось цей двоколісний друг. Сюди, у Верхню Кутузовку, із обшуком до родини Алієвих ФСБшники приїхали вранці 11 лютого 2016-го. У будинку перекинули усе до гори дригом, а голову родини Мусліма затримали. Мусліма Алієву закидають спробу насильницького захоплення влади та участь у забороненій в Росії організації «Хізбут Тахрір». Усі обвинувачення начебто базуються на зібраних аудіо та відеозаписах розмови Мусліма Алієва. У 2016-му він разом із Інвером Бекіровим, який згодом також стане фігурантом справи про так званий тероризм, працювали будівельниками на об'єкті біля Алушти. У перервах між роботою за обідом говорили про буденне, обговорювали й політику. Саме ці розмови начебто і стали доказовою базою обвинувачення. Дружина Мусліма Алієва Надія переконана, обвинувачення повністю сфабриковані, адже на цих відеозаписах неможливо розібрати слів. И телефоны звонили, и телевизор тут что-то говорит, там даже есть моменты, которые просто тяжело разобрать вообще, о чем они говорят между собой. Самое удивительное, что вот на всем вот этом эксперты дают экспертную оценку и какое-то там заключение, на основании которого суд выносит решение. Это же люди, это человеческие судьбы. Надія зітхає. Не бачила чоловіка вже 2 роки. День обшуку, розповідає, ледь не щодня постає перед очами, як страшний сон. Та найгірше, що діти, а їх у родини 4, і досі не можуть оговтатися від пережитого той день шоку. Наймолодший син Сейдалі наче відчував довгу розлуку із батьком. Он просто сидел на диване, вот так вот прижался к нему, он, ну, видимо, ощущал, что чувствовал, что это надолго. И все это время этот ребенок, он думал, что нас сейчас будут просто расстреливать. Потому что, ну, я ему рассказывала о депортации. Мои обе бабушки пережили эту депортацию. И люди стоят, взрослые дядьки здоровые, с автоматами, в масках, в бронежилетах. И он мне задает вопрос: а мы же, говорит, без оружия, а зачем они к нам пришли с автоматами? Мусліма Алієва добре знають і поважають в Алушті та на околицях. Він очолював місцеву мусульманську громаду, проводив колективні п'ятничні молитви та проповіді. Надія пригадує, у чоловіка на першому місці завжди були інтереси людей. Це не із тих людей, які просто відсиділися в стороні. У мене сьогодні вихідний, наприклад, я не буду нічого робити. Вплоть до того, что оставлялись все семейные дела какие-то, ну, бытовые, ну, мы же люди, все время что-то возникает. Вот видите, как мы живем. Обязательно сделаем, но не сейчас, вот сейчас меня люди ждут, и я им обещала, вот у них там тоже крыша течет, надо сделать. Я же, говорит, не могу разорваться. Ну, кто-то же должен, ну, быть мудрее. Я говорю, ну, конечно же, мы будем мудрее. Муслім Алієв вже 2 роки у СІЗО. Його та ще 5 фігурантів так званої ялтинської справи про тероризм етапували до російського Ростова-на-Дону. Там має відбутися черговий суд. Усе проходитиме у закритому режимі, та навіть попри такі випробування долі Муслім не падає духом. Як доказ його нескореного духу, ось цей лист, який знову і знову перечитує дружина Надія. И когда я слышу от людей, которые говорят, что мнение одного ничего не меняет, я отвечаю им словами: ливень начинается с одной капли. Ельвіна Сідбулаєва, Ілля Тарасов, Наталя Смолярчук,
Крим Заман АТР. Апеляцію кримчанина, якого штрафували на 10 тисяч рублів за те, що він прийшов підтримати співвітчизника, коли окупанти проводили у того обшуки, відхилили. Окупаційний Верховний суд Криму не задовільнив клопотання представників Рустема Османова. Захист оскаржуватиме це рішення в Європейському суді з прав людини. Покарання у вигляді штрафу присудили бахчисарайцю торік, 11 грудня. Тоді Рустема Османова визнали винним в участі у несанкціонованому мітингу 13 квітня 2017 року. Тоді кримці прийшли підтримати Сейдамета Мустафаєва, вдома у якого окупанти проводили обшук. Згодом окупанти заявили, Рустем Османов нібито чинив перепони виїзду машин силовиків та проходу людей. Суд не удовлетворил ни одно из ходатайств, не удовлетворил жалобу адвоката Семедляева, поданную в отношении доверителя. Признал его виновным в совершении правонарушения, хотя по факту не было представлено никаких доказательств о том, что он участвовал в несанкционированном митинге. Кримський марафон на материковій Україні триває. Акція на підтримку штрафованих у Криму силовиків у Криму активістів стартувала напередодні в кількох містах України. Зокрема, на вулиці Одещини вийшли волонтери, які збирають гроші і розповідають українцям про свавілля окупантів в Криму. У перший день вони працювали до пізньої ночі. Один з волонтерів розповів, чому вирішив долучитися до кримського марафону. Нарушаются права законопослушных граждан. И мы не можем на это смотреть. Мы должны показать свою позицию. Мы должны выступить против этого. Что мы вот на сегодняшний день и делаем. И поэтому присоединяемся к этому марафону. И хотелось бы, чтобы это имело общую огласку, чтобы это получило всемирный резонанс. За годину обиратимуть запобіжний захід кримчанину, в будинку якого напередодні силовики провели обшук і нібито знайшли набої. Інтереси затриманого Ісмаїла Рамазанова представлятиме російський адвокат Олексій Ладін. Засідання відбудеться в окупаційному Сімферопольському райсуді за адресою Карла Маркса, 18. За годину розпочнеться так зване засідання суду. Від учора родичі та близькі занепокоєні тим, що кілька годин цієї ночі нічого не знали про його місце перебування. Його вивезли зі слідчого управління, утім до ізолятору тимчасового тримання відразу не довезли. Від ранку під будинком затриманого Рамазанова сьогодні зібрались друзі та родичі кримця. Крим прощається з видатним балетмейстером Алі Алімовим. Дженазія похорон у ці хвилини триває на Сімферопольському цвинтарі Абдал. Життя Алі Алімова обірвалось учора на 91-му році. Він присвятив хореографії понад 70 років свого життя. Алі Алімов наприкінці 80-х повернувся на батьківщину до Криму. У 90-му створив на півострові 2 танцювальних ансамблі, серед них і славнозвісний у Чансу. За 70 років роботи видатний балетмейстер навчив кримсько-татарському народному танцю понад 2000 учнів. Я дуже люблю свою професію. Читаю багато літератури з казок та легенд. Я беру ідеї і створюю нові композиції. До мене ходять дуже багато дітей, бо я навчаю класиці. Аграва, Чубанова, Гайтарма, Явлухова. В нашій програмі все це обов'язкове. Припинити військову агресію проти України та гарантувати повагу прав людини та безпеку людей, що живуть на території анексованого Криму. Таку резолюцію напередодні ухвалила Парламентська асамблея Ради Європи. За документ проголосувало 56 депутатів, 10 утрималися, проти не проголосував жоден. Зокрема, ПАРЄ закликає окупантів звільнити усіх українських заручників, гарантувати повагу прав людини на окупованому півострові. Окрім того, асамблея закликає використати свій вплив на бойовиків на Донбасі, щоб ті звільнили усіх заручників та припинили фінансову та військову підтримку, надану незаконним збройним угрупованням на Донеччині та Луганщині. Були прийняті всі наші поправки, які стосуються вимоги негайного звільнення заручників, неприпустимості порушення їх прав. Також пройшла наша поправка з вимогою, що Російська Федерація має виконувати всі попередні резолюції, які стосуються Криму та Донбасу.
Курт Волкер не поїде на Донбас. Сьогодні спецпредставник Держдепу США мав відвідати схід України. А після цього вже зустрітися з помічником президента Росії Владиславом Сурковим. Через негоду поїздку довелося відмінити. Про це повідомили в американському посольстві у Києві. Нині Волкер перебуває у Києві, в нього запланована низка зустрічей. Одразу після візиту до України він має зустрітись із правою рукою Владимира Путіна у Дубаї. Там Волкер та Сурков мають обговорити військовий конфлікт в Україні та введення миротворців ООН на Донбас. День Соборності без Криму. У Чернівецькій області СБУ відкрили кримінальне провадження щодо організаторів урочистості з нагоди Дня Соборності, під час яких на сцені була розміщена карта України без Криму. У Сторожинецькій райдержадміністрації заперечують сепаратистський інцидент. Голова району Ярослав Бартуш заявив, що це зображення України символічне, і він бачить на цій карті Крим. А в СБУ повідомили, що розгледіли в цьому зображенні ознаки кримінального злочину, а саме посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Московський міськсуд розглядає продовження терміну арешту для українського журналіста Романа Сущенка. Про це повідомив його адвокат Марк Фейгін. 20 жовтня так зване російське правосуддя завершило слідство у справі Романа Сущенка. Прокурори вважають, що у 10 томах вони довели факт шпигунства журналіста Росії проти Росії на користь України. Власного кореспондента «Укрінформу» Франції Романа Сущенка затримали позаторік, 30 вересня у Москві, куди він прибув з приватною поїздкою. За версією слідства, журналіст працював на управлінні розвідки українського Міноборони. За це журналістові загрожує до 20 років ув'язнення. Марк Фейгін повідомив, що сьогодні клопотатиме про зміну запобіжного заходу з утримання під вартою на домашній арешт. Какое вынесет решение суд, посмотрим. Думаю, скорее, что удовлетворит ходатайство следствия и откажет стороне защиты, поскольку это было не раз. Причины в этом сугубо политические. Дело Романа Сущенко политическое. И разрешится оно не в суде, а разрешится путем политических переговоров. У Росії вирішили збільшити кількість військовослужбовців і пришвидшити призов до армії. До Державної думи Федерації внесли законопроект про скасування особистого вручення повісток призовникам. Тепер їх можуть надсилати поштою, а неявка до військкомату буде кримінальним злочином. Наразі це всі новини. Наступні випуски «Заман» не пропустіть вже згодом. Залишайтеся з нами.